Доброго вечора. Сьогодні мені передали від Нікопольця Олександра книжки, збірник його віршів, котрі я буду передавати нашим захисникам разом з прапором міста та й окремо. Дякуємо Олександру та йому слово. Доброго вечора, ми з України. Шановні українці, шановні побратими, я мешканець міста Нікополь, волонтер декількох організацій благодійних, а ще пишу вірші. Вже вийшла третя збірка моїх віршів, але я хочу передати через Віктора Артеменко першу збірку своїх віршів. Він від мого імені буде вручати військовим, сім'ям, родинам наших воїнів. Книжка називається, це перше видання, «Буде жити моя Україна». В цій книжці я пишу за наших побратимів, людей, всіх дітей, всіх, хто підтримує нашу Україну, нашу неньку. Я пишу ці вірші від щирого серця. І не вважайте уваги на деякі помилки, бо 2 роки тому я взагалі навіть і не думав, що я почну розмовляти українською мовою, а ще й писати вірші. Тому є деякі помилки, але то такі, то на папірі, як кажуть. Головне, найважливіше, що я писав ці всі вірші від душі і від щирого серця. За все, що бачив і все, що відчував своїм серцем. Так що я бажаю вам усім миру, перемоги, добра, усіх благ.